про те, що відбувається у столиці, у ботсаду імені Гришка. Наразі ж повісили оберіг, який має допомогти якнайшвидше зупинити війну. Виявляється, талісман виготовили індіанські шамани та передали нашій державі. Тютюнове полотно жовтого, чорного, червоного та білого кольорів використовували під час церемонії літнього сонцестояння 2022 року. Шамани індіанців племені Лакота Сіу в Мато Тіпіла, що у США, священний оберіг індіанські шамани передали голландцям, актору Вальдемару Торренсті та письменнику Серву Вімерсу і попросили привезти талісман до України. Згодом посол Нідерландів привіз його до української столиці, до Києва.